У четвер, 23 червня, в Україні, як і раніше, буде свіжо і навіть прохолодно. По всій країні очікується від плюс 18 до плюс 22. Лише в окремих областях стовпчики термометрів піднімуться до більш комфортних плюс 24, плюс 25 градусів. Дощі з грозами також продовжаться. Опади очікуються на південному сході, у більшості центральних областей, а також на Сумщині. Про це повідомляє Погода Уніан. У Києві сьогодні буде хмарно, суцільна хмарність. Температура повітря вночі плюс 15, вдень плюс 20 градусів. У Львові в четвер буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 10, вдень плюс 22. У Луцьку невелика хмарність. Вночі плюс 11, вдень плюс 21. У Рівному в середу очікується невелика хмарність. Вночі плюс 11, вдень плюс 21. У Тернополі 23 червня вночі буде плюс 11, вдень плюс 21. Хмарно з проясненнями. У Хмельницькому сьогодні буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 12, вдень плюс 21. В Івано-Франківську сьогодні буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 11, вдень плюс 21. В Ужгороді сьогодні стовпчики термометрів покажуть плюс 13, плюс 25. Хмарно з проясненнями. У Чернівцях у четвер похмуро, суцільна хмарність. Вночі плюс 13, вдень плюс 22. У Вінниці сьогодні буде плюс 11, плюс 21, невелика хмарність. У Житомирі в четвер буде вночі плюс 13, вдень плюс 21, хмарно з проясненнями. У Черкасах сьогодні буде похмуро, суцільна хмарність. Вночі плюс 14, вдень плюс 19, злива. У Кропивницькому температура вночі буде плюс 12, вдень плюс 20, невелика хмарність та злива. У Полтаві невелика хмарність, температура повітря плюс 12, плюс 22, легкий дощ. В Одесі 23 червня невелика хмарність, температура вночі плюс 16, вдень плюс 24. У Херсоні в четвер вночі плюс 13, вдень плюс 22, невелика хмарність та злива. У Миколаєві сьогодні буде невелика хмарність, вночі плюс 13, вдень плюс 22, сильний дощ. У Запоріжжі температура вночі плюс 12, вдень плюс 19, невелика хмарність та гроза. У Сумах сьогодні температура повітря становитиме плюс 14, плюс 20, невелика хмарність та гроза. У Харкові невелика хмарність, температура вночі плюс 14, вдень плюс 23. У Дніпрі температура вночі буде плюс 12, вдень плюс 19 градусів, невелика хмарність та гроза. У Сімферополі в четвер буде невелика хмарність, від плюс 11 до плюс 18, сильний дощ. У Краматорську сьогодні буде хмарно з проясненнями, температура вночі плюс 11, вдень плюс 22. У Сєвєродонецьку практично безхмарно, температура вночі плюс 12, вдень плюс 25. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.